Карпати маленька любов. Кожну відпустку це стабільно. Десь раніше в мене була така, як, не знаю, ритуал, не ритуал, але кожен день народження я святкувала на вершині. Починаючи з 21-го, як мені 21 було. Ти коли милуєшся цими краєвидами, от, зокрема і в Карпатах теж, у тебе складається відчуття, що от ти дивишся на це і думаєш, да, от я за це воюю? Ну, десь так є, відгукується, скажімо так. Ну, це не тільки про Карпати, це більш, навіть коли ти їдеш десь в машині і бачиш якісь от поля гарні, і це все, і ти думаєш, типу, що от це наша земля з цими родючими землями, і це все так гарно. І тим більше, коли десь там на шляху зустрічаєш якихось людей, які, не знаю, максимально щирі, відкриті, гостинні. І от тоді, так. Да.